Друзі, понеділок підходить до свого кінця. Ми, як бачите, ще до сих пір пакуємо ваші посилки і скоро понесемо це все на почту, щоб воно їхало оперативненько до вас. У більшості міст посилочки замовлені в деталів будуть на наступний день. А у нас декілька днів назад вийшло нове відео по автомобілю Opel Astra H та по дверним обмежувачам, які сильно своїм хрускітом заважають жити власникам цих чудових автомобілів. Заходьте на наш канал та дивіться відео, як самостійно поміняти обмежувач і, звичайно, де його придбати.